Більше не побратими з Одесою. На Думській площі демонтували показчики, на яких вказані міста Російської Федерації. На пам'ятному знаку тепер немає Москви, Санкт-Петербургу, Таганрогу, Волгограду та Ростова-на-Дону. Рішення про демонтаж показчиків ухвалили напередодні під час виконкому. Це фактично демонстративний акт того, це остаточна крапка, можна сказати, в тих відносинах, які вибудовувалися десятиліттями. Ми були розвалені, розрушені фактично в 2014 році російською агресією. Вчора виконавчий комітет Одеської міської ради прийняв рішення про демонтаж показчиків міст побратимів, партнерів. Це 5 міст Російської Федерації, які на сьогоднішній день фактично є ворогами, агресорами. Це міста, які, а фактично вся країна, яка сьогодні вбиває мешканців, вбиває одеситів тими нальотами, цими ж ракетними обстрілами. Звичайно, про яку дружбу, про яке співробітництво може йти мова. Сьогодні це остаточний розрив цих відносин. Я думаю, це демонстративно для кожного одесита відбулося в серці вже давно. Це фактично формальний акт, але відповідно він має бути здійснений. Остаточно поставити крапку в цьому питанні. На місця тих табличок вже у мирний час будуть встановлені назви нових міст, які підтримують нашу країну та Одесу у важкі часи. Крім цього, за словами чиновників, міська влада повернеться й до питання топоніміки, яка пов'язана з Росією. Зазначу, що питання демонтажу вказівників Мінська та Бреста поки що не стоїть.